Співочий колектив, який став візиткою української народної пісні у світі. Хор, який нині носить ім'я свого засновника, викладача і хорового диригента Київської консерваторії Григорія Верьовки, було засновано у Харкові у 1943-му, за два тижні після визволення міста від гітлерівців. Народний хор, який зібрали з охочих співати і танцювати, повинен був підіймати бойовий дух солдат на фронті. Нині, через 80 років після заснування колективу, перед співаками і музикантами стоїть схожа задача – стати культурним тилом для наших захисників. Артисти виступали на прифронтових територіях для наших бійців, а в день 80-річчя хору оголосили про старт благодійного турне Європою, Канадою і США. Мають намір зібрати кошти на реабілітацію українських бійців і постраждалих від російської агресії цивільних, а також на системи розмінування. Європа сприймає нас такими ідентичними, якими ми є. Ми насправді, це наше коріння, це наша глибинна сутність. Тому ми не можемо бути інакшими. Ми приїхали в Польщу, у нас була своя афіша. Поляки переробили все і назвали афішу свою «Козаки з України». І сприймається просто на ура, у всіх залах. От тільки ми козацькому роду, зал встає і починає аплодувати. Козацькому роду нема перероду, нема рідні козакам, що йдуть за свободу. Українська пісня, яка буде лунати з концертних майданчиків в усьому світі, це потужний інструмент дипломатії, наголошують у Мінкульті. Важливим напрямком, який має і буде підтримувати держава, це напрямок культурної дипломатії нашими за участі і силами тих колективів, які справді несуть українську унікальну мистецьку практику за кордон. Амбасадором благодійного туру стане Олександр Усик. Український боксер, відомий, зокрема, своїми танцями у ринзі, пообіцяв виконати особливий танок під акомпанемент хору. Розпочнеться турне 18 листопада у Києві із концерту в Палаці Україна. А вже 6 грудня, у День Збройних сил України, легендарний хор виступить із новою благодійною програмою у Вашингтоні. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».